Станом на 29 березня 2021 року в Одеській області зареєстровано 105 833 випадків коронавірусної хвороби, підтверджений методом ПЛР. В місті зареєстровано 49 300 випадків коронавірусної хвороби, з яких 303 пацієнта знаходяться на стаціонарному лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні, 220 пацієнтів знаходяться у важкому стані, 4 пацієнта на СІПАП, 79 пацієнтів – стан середньої важкості. Спостерігається тенденція до зростання кількості хворих. Госпіталізація за тиждень зросла на 10%, близько 1100 пацієнтів в тиждень. Всього вилікованих від коронавірусної хвороби зареєстровано 38 638 осіб. Відсоток одужання в місті на сьогодні складає 78,4%, по Україні 78,8%. 8996 пацієнтів з COVID-19 з числа мешканців міста проходять лікування вдома, знаходяться на самоізоляції. Проводяться регулярне контрольне тестування усіх пацієнтів. Всього летальних випадків за період пандемії по області 1735. Летальних випадків по закладам, розташованим у місті, 929. Оперативна інформація про жителів області, Одеської області, які перебувають в лікарнях міста Одеси за тиждень з 22 по 28 березня. Всього 48 осіб. Біляївський район – 8, Білгород-Дністровський – 2, Лиманський район – 9, Іванівка – 1, Овідіополь – 7, Овідіопольський район – 8, Подольськ – 1, Чорноморськ – 3, Миколаївський район – 1, Южний – 1, Саратський район – 1, Березовський район – 1, Ізмаїльський район – 2, Ширяївський район – 1, Подольський – 1, Нерубайський – 1 і житель Кривоградської області – 1. Звіт по різним методикам діагностування COVID-19. Наступний. ІФА-тестів зробили 57 590, з них імуноглобуліни М – 36 597, позитивних результатів – 3002. Імуноглобуліни G – 20 993, позитивних результатів – 4038. ПЛР-тестів – 40 776. У пологовому будинку номер 2 госпіталізують вагітних жінок з підозрою на ковід і ковідом. Підтверджений ковід у 11 жительів міста і 8 жительки Одеської області з підозрою 6 жінок. У дитячу міську лікарню розміщують дітей. Всього 28 дітей, 19 жителів міста Одеси, 9 жителів Одеської області. Підозра у 41 дитини. Зараз розглядається питання по розгортанню додаткових 30 ліжок у дитячій міської лікарні номер 3 для больних дітей з ковідом. Продовжують роботу мобільної бригади Центру невідкладної допомоги для проведення вдома тестування на COVID-19 і забору матеріалу для ПЛР-діагностики пацієнтам, які знаходяться на амбулаторному лікуванні самоізоляції. Бригадами за весь період проведено 17 477 тестувань на COVID-19. За останній тиждень – 540 тестувань. Перлинка. Всього 26 дітей, 9 з них дітей ПЛР-тест позитивний. Стан дітей задовольний, температура в межах норми, сатурація 98-99. Самоізольовані в окремі групи, скарг немає, поруч з вихованцями знаходиться цілодобова медична сестра. 29-го зараз там працюють лікарі 6-ї дитячої поліклініки. Виконані роботи по кисневій розвідці в відділенні номер 18 міської клінічної інфекційної лікарні на 30 точок. Тривають роботи у відділенні номер 19. Розпочато роботи по кисневому розводці у відділенні неврології 1-ї міської лікарні на 50 точок. Ведуться роботи по збільшенню кількості підключень на 69 точок у міській лікарні номер 5 на Троїцькій 37. В перспективі 120 точок прямого кисню. Отримано кріоциліндр на 2000 літрів в 5-ї міської лікарні на Лідерсовському бульварі. Розпочаті роботи з додаткового розгортання
30 ліжок в дитячій міській лікарні номер 3. 26 березня позаштатним анестезіологом Департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради проведено додаткове навчання лікарів 8-ї клінічної лікарні. В Одесі додатково розгорнуто ще 120 ліжка-місць для лікування пацієнтів з COVID-19. Відділення на 120 ліжка-місць розгорнуто в окремій 4-поверхівній будівлі лікарні. Крім внутрішніх оздоблених робіт, у будівлі замінено електропроводку, встановлені нові електроприлади, стабілізатори напруги, дизель-генератор, а також сучасна система пожежної сигналізації та медичне обладнання, організовано харчування медичних працівників. Відкрито 60 ліжок, до 50 ліжок підведений кисень. Система кисня забезпечена, підключена до одного кріоциліндру на 2000 літрів. Очікується отримання ще одного кріоциліндру на 2000 літрів, перспектива 100 точок кисню. Триває набор персоналу. Для швидкої діагностики у відділенні придбано пересувний цифровий рентгенапарат. Госпіталізація до 8-ї міської лікарні розпочата 24 березня. Подяка всім медпрацівникам, які відгукнулися на заклик працювати у міській лікарні номер 8. ПЦР-лабораторія. 25 березня отримано письмове підтвердження верифікації ПЛР-лабораторії. Лабораторія розпочала роботу, зараз обробляються дослідження пацієнтів інфекційної лікарні і дитячої міської лікарні номер 3. По мірі необхідності лабораторії будуть оброблятися дослідження інших установ міста Одеси. Інформація стосовно вакцинації. Станом на 25.03 року по місту Одесі вакциновано 2560 чоловік, з них 601 працівник закладів охорони здоров'я комунальної власності територіальної громади міста Одеси, 1754 працівника закладів охорони здоров'я різних форм власності та 205 громадських діячів та інших фізичних осіб. З 22.03 в межах другого етапу дорожньої карти розпочати роботи тимчасових стаціонарних пунктів щеплення в ЦПСМД відповідно до наказу Департаменту охорони здоров'я облгосадміністрації. Всі пункти укомплектовані, розіслані протоколи пацієнтів в центрах і пацієнтів, які бажають вакцинуватися. Одеська обласна державна адміністрація вирішує питання щодо фінансування залізничної лікарні на пакет COVID-19. За сприянням мера міста Одеси Геннадія Леонідовича Труханова вирішено питання з постачання 1 тонни кисню в цю лікарню. Департаментом транспорту, департаментом охорони здоров'я міської ради проводиться спільна робота з організацією проїзду медичних працівників в міському транспорті. Дякую за увагу.